Вельмишановний Володимире Олександровичу, шановні учасники Конгресу, доповідаю про ситуацію в Одесі і захворюваності на ковід. Почну з того, що на початку пандемії, окрім інфекційної лікарні, в Одесі жоден медичний заклад не був готовий. Чому? Тому що ковідне відділення – це практичне реанімаційне відділення. А до них зовсім інші вимоги, в тому числі безперебійної поставки кисню та стійке енергопостачання. На коротші терміни ми збільшили потужності в усіх наших опорних лікарнях, а також забезпечили альтернативними джерелами енергопостачання. Ще до пандемії в інфекційній лікарні ми встигли відкрити перший та єдиний в Одеській області боксований корпус на 65 місць. Вона й прийняла перших хворих на ковід. Наразі в інфекційній лікарні побудовано ще три боксованих корпуси, сучасна ПЛР-лабораторія та нове приймальне відділення. Від старої лікарні залишилася тільки територія. Завдяки вашій підтримці, пане президенте, велике будівництво, нові сучасні приймально-діагностичні відділення з'явилися в 1-й, 10-й та 11-й лікарнях. Вони оснащені томографами також за рахунок цієї програми. Пане президенте, ми вдячні за таку увагу до наших медичних закладів і дуже чекаємо на ангіографи. Приміщення вже у нас для їх встановлення йдуть та чекають на встановлення. Також відкрито фактично новий корпус у 5-й опорній лікарні на 120 ліжкомісць із прямим підведенням кисню. Всього в Одесі працює 7 опорних медзакладів, 5 дорослих лікарень, 1 дитяча та пологовий будинок. На початок пандемії в місті було менше 200 ліжкомісць із киснем, наразі їх понад 900. Всього станом на сьогоднішній ранок у нас 1148 ліжкомісць. Всі міські опорні медзаклади забезпечені криоциліндрами у кількості сумарно 30 штук. Встановлено 5 кисневих станцій. Очікуємо поставку ще 3. Останні ми придбали майже чудом, бо лист очікування у виробників кисневих станцій вже перевищує рік. Після введення їх в експлуатацію Одеса гарантовано матиме 6-7 тонн власного кисню. Саме стільки міські лікарні витрачали щодня минулої хвилі. Сьогодні ситуація в Одесі наступна. Останні два дні кількість нових випадків перевищує 1000 на добу. Всього хворіє 16,5 тисяч одеситів. Сьогодні виявлено 1085 хворих, вчора 1103 випадки. На жаль. Лікарні всі заповнені. До 90% пацієнтів у тяжкому стані та потребують високопотокової кисневої підтримки. Серед нагальних питань. Цієї хвилі витрати кисню зросли, як вже ми почули, в рази. Наразі потреба міських лікарень складає до 15 тонн кисню на добу. Якщо от ми підрахували виробники, які є у нас в Одесі, в Одеському регіоні, їх потужність десь 10 тонн на добу. Тому дефіцит є по виробництву. Кожен день ми спільно з медиками в ручному режимі вирішуємо проблему його нестачі. І не можемо бути впевнені, що завтра знайдемо необхідну кількість кисню. Пане президенте, ми готові розгортати ще додаткові ліжка. Але ж ефективність буде нульовою, якщо в місті не буде вистачати кисню. Якщо не буде таких препаратів, як ремдесивір, актембра, біовен. Наприклад, остання партія ремдесивіру була ще на початку року. Ми дали заявки до обласного департаменту охорони здоров'я та сподіваємося на ваше сприяння у цьому питанні. Ще одна тема – матеріальне заохочення. Ситуація є наступною. По ковід-пакету НСЗУ має виплачуватися медикам до 300% від окладу. Проте коштів, які надходять до лікарень, не вистачає. По факту медики отримують на руки біля 200% доплат. І ми розуміємо, особисто я розумію, що грошей не вистачає всім та на все. Тому міська рада підтримує цю ініціативу і програми, виділяє кошти з місцевого бюджету. Одеса за власну ініціативу виплачує муніципальні надбавки тим, хто працює зі хворими на ковід, до 10 тисяч гривень щомісяця в залежності від посади. В поточному році вже виплачено 68 мільйонів гривень. Крім того, ми виплатили понад 37 мільйонів гривень матеріальної допомоги. По 10 тисяч гривень кожному медику, який перехворів на ковід, та по 100 тисяч гривень родинам померлих медпрацівників.
Харчування медиків в опорних стаціонарах також оплачує місто. Що стосується вакцинації? Якщо спочатку вона просувалась досить повільно, то наразі ми набрали дуже високі темпи. Цьому сприяла потужна інформаційна кампанія та колосальна роз'яснювальна робота. Наразі першою дозою вакциновано понад 47% одеситів, двома більше 23%. Всього станом на 29 жовтня зроблено більше 530 тисяч щеплень. Та інформацію, яка у нас кожного дня, більше 900 тисяч робимо щеплень. Крім стаціонарних пунктів щеплень, у місті щоденно працюють 6 центрів масової вакцинації, і сьогодні ми вийшли на показник біля, як я вже казав, 10 тисяч щеплень в день. Наразі ми створюємо пересувні вакцинальні пункти для більшої мобільності. Пане президенте, ми, підсумуючи, хочу сказати, що ми робимо все можливе, іноді неможливе, щоб знизити темпи розповсюдження коронавірусу в Одесі. Розраховуємо на ваше сприяння у вирішенні вищезазначених проблем, які є сьогодні найбільш актуальними. Дякую за увагу.